Був собі горобець, та тільки біда, що дурненький він був. От літав він зі своїм товаришем Горобчиком по дворі одного господаря, та й знайшли три конопляних зернятка. От наш Горобчик і каже: «Мої зернятка я знайшов, а чужі собі мої!» І почали битися. Бились-бились, поки потомились. Сіли один напроти одного, надулись. Сидять, та вже й забули, за що бійка була. Коли згадали: «А де ж наші зернятка?» Зирк, аж зернят вже й нема. По дворі ходить курка за курчатами, квокче та й промовляє: «Ко-ко-ко, дурні билися, разом не поживились!» «Що ти кажеш?» «Та то я дякую вам, що ви такі дурні!» Чужий Горобчик розсердився: «Вчи своїх курчат розуму, а з мене й мого розуму досить!» І полетів геть. А наш Горобчик зостався і замислився: «Навчіть мене розуму, пані матусю, ви ж такі розумні!» «Ей, ні, вибачай, серденько, маю без тебе клопоту доволі, шукай собі інших учителів!» Зостався Горобчик сам. Ну що робить? І полетів у гай. Бачить зозуля на калині: «Ку-ку, ку-ку, тіточко, навчіть мене розуму! Ваша ж немає своїх дітей!» «А я тобі от що скажу! Як у мене свого клопоту нема, то й чужого я й сама не хочу!» «А от коли хочеш знати, скільки тобі літ жити, то все я можу тобі сказати. Аби ти була жива, а за мене не турбуйся!» Полетів Горобчик туди, де сова сидить в дуплі, тільки спить. «Чи ви спите? Сова як кинеться, як затріпоче крилами! Га! Що? Хто?» – кричить, витріщаючи очі. «Та це я, Горобець!» «Горобець? Який Горобець?» «Не бачу! Оце напасть! І вдень не дають заснути!» І сова знов заснула. Коли вже стало добре темніти, прокинулась сама, вилізла з дупла, глянула на Горобчика, а очі в неї світять. Страх та й годі. «Ти тут що?» «Та чекаю, поки ви встанете». «Ну я встала? То чого тобі треба?» «Я хотів би вас попросити, чи не могли б ви мене розуму навчити? Ви ж такі мудрі!» «Не на те я мудра, щоб дурнів розуму навчати! Тікай на ти, а то я голову одна!» Горобчик як схопиться, полетів і сів собі на полі. Та й думає: «Де я того розуму навчуся?» Бачить, чорний круг по полю ходить. «Ну ще всього поспитаю, вже останній. Навчіть мене розуму, я вже давно його шукаю!» «Розум, молодче, по дорозі не валяється, а я тобі от що скажу. Поки біди не знатимеш, то й розуму не матимеш. От тобі моя наука!» Полетів Горобчик, засмутився. «Що ти мені така наука?» Посумував трохи, та й почав знов гуляти веселенько. Настала осінь з вітрами холодними, з дощами дрібними, а дедалі сніжок почав перепадати. Біда нашому Горобчикові – холод, голод. От наш Горобчик почав до розуму приходити. Куди горобці летять, туди і він. Що вони знайдуть, тим і він поживиться. Побачив, як інші пташки в теплих гніздечках сидять. Почав і собі придивлятися, як то гнізда будується. Дедалі всі горобці почали його поважати. Перезимував він зиму щасливо,
а на весну вже став великим і мудрим городцем. Сидів він у гніздечку не сам, а з горобичкою, і четверо яєчок в гніздечку лежало. Не до гуляння було. А що вже господарний був горобець, то сусіди-горобці дивуються. Які ви, пане сусідико, мудрі, і де ви того розуму навчилися? А він тільки голівкою кивне. Біда навчила.